Упродовж тижня на 12-й канал завітали другокласники з 10-ї школи, третьокласники з 27-ї і четвертокласники з 15-ї школи. Малеча з великою цікавістю заглядала мало не у кожні двері. Екскурсії відбувалися у формі квесту. Третьокласники відвідували кожну локацію, ніби острів, і наклеювали на корабель папірці з назвами кабінетів. У редакції діти уважно слухали про розпорядок дня журналістів. У кабінеті директора загадували бажання, бо вірять, що як тільки посидять у кріслі керівника, мрії здійсняться. У прес-центрі в брендованому одязі з мікрофоном у руці третьокласники спробували записати свої перші прямі включення. Мене звати Паша. Ми на 12-му каналі. Я хотів би побачити від цієї екскурсії, як знімали новини. Я Софія. Ми знаходимося на 12-му каналі. Я думаю, ми тут будемо вчити багато цікавих речей. Мені тут дуже сподобалось. Як тебе звати? Соломія. Які в тебе враження від нашої поїздки? Хороші, дуже класно. Враження в мене прекрасні. Я хотіла б тут ще побачити багато-багато цікавого. А найцікавіша локація для дітей – це студія. Коли ви вмикнете телевізор, ви ніколи не побачите таку студію пустою. Другокласники із 10-ї школи теж приміряли брендований одяг працівників каналу. Діти прийшли в гості до режисерів монтажу і звукозапису. Побували в студії в кабінеті директора. У прес-центрі школярі дізнавалися про телевізійні професії за допомогою тестів картинок. У ньюзрумі вони довідались, що таке стендап, і спробували поговорити у мікрофон. Я приїхала на 12-й канал з класом. Я хочу побачити звукозапис та ремарку. І хочу побувати на подіях, які будуть відбуватися в цьому, так сказати, домі. У студії учні потрапили перед початком запису програми. Вони побачили всі декорації, які працівники 12-го каналу використовують для своїх програм. В приміщенні ресторану школярі поласували смачним імбирним печивом. Дякуємо! Віддайте оплески людям, які нам допомогли. Найстарші екскурсанти з 15-ї школи вже по-дорослому позували на камеру. Корпоративний одяг на дітях був не такий великий, як на інших. Школярі відгадали всі тести картинки, а після інструктажу, як правильно користуватися журналістським мікрофоном, поділилися своїми очікуваннями від екскурсії. Мене звати Маргарита, я з 15-ї школи. Ми з всім класом приїхали на 12-й канал, щоб побачити настоящу студію, як тут знімають. Добрий день, я Аліна Сергіївна. Я приїхала з 15-ї школи, хочу подивитися, як знімають новини, познайомитися з ведучою 12-го каналу. Як ви звати? Дуже приємно, мене звати Аліна Вікторівна. Ми приїхали до вас з 15-ї школи, 4-й клас, передаю всім привіт, я вас всіх дуже люблю. Привезли діток на екскурсію, хочемо познайомитися з професією журналіста, хочемо побачити, як готують журналістів до ефіру. Ну і можливо щось таке, що дітей зацікавить і виявить бажання приєднатися до журналістики, до телебачення. Представтесь, будь ласка. Мене звати Марія. Що ви хочете побачити на екскурсії? Я хочу познайомитися з журналістами, побачити, як тут все організовано. Знайомство з працівниками телебачення відбулося, як і хотіли школярі. У кімнаті новин діти ставили багато питань журналістці 12-го каналу Марії Вавренюк. А скільки років треба вчитися, щоб тут працювати? Ну, взагалі, щоб отримати освіту, як мінімум це ступінь бакалавра, це 4 роки. У студії звукозапису учні запрошували 12-й канал приїхати в гості в їхню школу. Ось що з цього вийшло. Ми запрошуємо 12-й канал. Для одного з четвертокласників цей день особливий. У Максима екскурсія збіглася в часі із днем народження. Однокласники привітали його на камеру. Головне, щоб тебе було здоров'я. Дякую. Після екскурсії діти отримали солодкі сюрпризи.